Добрий. Сьогодні ми прочитаємо проповіді світлої пам'яті архієпископа Миколая Мацукевича на 60-ті роки. Всечесний отець В'ячеслав Кучук прочитає ці проповіді. Дорогі сябри, нехай Господь доброславить Єгоною ласку тепер на весь час і на віки вічні. Амінь. Хай ласка, дорогий отець В'ячеслав. Проповедь неделю 13 после Троицы. Злодеев этих жестко покарают злой смертью. Евангелие от Матвея, глава 21, верш 41. Дорогие браты и сестры, это отказал народ на поставленное питание Иисусом Христом. Господь Иисус Христос научал людей приповістям, проставляючи свою науку образами і прикладами щоденного життя. Таким способом він притягував увагу народу, як тут брав повний уділ у його науці. Отказуючи на Ісусове питання, що робити со злими виноградарами, господар виноградника народ своїми отказами осудив злочинців, дивучих тих, хто робить несправедливість. Приповість о винограднику і виноградарах якраз відноситься і до нас, до нашого народу і нашої країни. Наш народ – це виноград, а наша країна Білорусь – виноградник Божий. Бо Бог дав ровне право на існування усім народу. Одна тільки тут особливість, що наш виноградник Білорусь не був віддаден, але забраний силою. Подобно евангельському винограднику, на протягу нашої історії Бог посилав нам слугу, які зібрали добрі плоди своєї праці. Это святая Ефросинія, княжна Полоцька, Клим Смолятич, митрополит Київський, святий Кирило, єпископ Туровський, Григор Цамбалак, митрополит Новоградський і всієї Білорусі, і многі інші. Посланным слугою був доктор Франтишек Скорыня, білоруський учений, перекладач Святого Письма і друкар. Але надійшов час ослаблення нашої могутності, і наш виноградник Білорусь був захоплений силою. Новые господари чужинцу добро ведали, что слуги нашего народа являются спадкоємцями виноградника. Продбачиваючи на будущее, они почали забивать слугов этих своими способами. Одних наших убитых особ признавали своими, а тих, кого уже ніяк не можна було притарновать, так объявляли чужинцами и школьниками. Коли в 1415 году собором епископов Беларуси у Новоградку Григор Цамбалак был поставлен митрополитом всей Беларуси, так в Москве объявили его еретиком. И они же выдумали быться митрополит Цамбалак, принял в унию. Римо-католики подхопили эту выдумку. И эту помылку можно зауважить на белорусских працах об митрополите. Григор Цамбалак был сапраўднай здольным иерархом и мощным столпом белорусской церкви, православной церкви в Беларуси. Наколькі московские влады того часу были несчастными, нещирыми, показали поздние годы, когда они начали уписывать творы нашего митрополита Цамбалака в свои книги. Великим слугой нашего народа был так само доктор Франтишек Скорыня, якого чужинцы старались замовчивать. А коли они были змушены говорить про нашего друкара, то вельми малы и бледный был успомин об них. Доктор Скорыня, як науковець свого часу, перекладав Святое Письмо на белорусскую мову. У 1517 году, 6 липня, он починає друковать Библию. К тому у бягучым историчным году в Канаде назначаем 455-годие белорусского друку. У гонор нашого науковця, доктора Франтишка Скорыні, налажена вистава його друку. Урочисте відкриття відбудеться сьогодні після служби. Не треба говорити вам, бо ви, як вірні сини і дочки свого народу, зацікавлені і ушануєте урочистість своєю присутністю і зацікавлені, бо це є частка нашої історії. Святое Євангеліє, іншими словами, називається «доброю вісткою». Сапраўды, яно було і є доброю вісткою, принесеною з неба Сином Божим, Ісусом Христом. Святое Євангеліє – це наука Христа о володарстві Божим, а Христос своєю кров'ю на крижі приготував нам шлях на небо. Прось віру свою ми злучаємося з Богом, бо ми – Його творення і діти Його. Це золотий скарб Святое Євангеліє доктор Франтишек Скорыня, як вірний син, старався дати своєму народу. Посланным слугой был Костусь Калиновский так само. Как вести народ до свободы, вызволить виноградник Беларуси чужих господаров. Эти же господари признали Калиновского чужими школами. А кольки посланцов было из нашего народа уже в наши часы. И мы тут на вигнанні являемся посланцами. Бо кожен из нас прикладає свою працю для свого народу у яким-кольвічі вигляді.
Ці хто з нас робіць гэта пяром, галавой ці рукамі, з гэтай маленькай працы вырастаюць вялікія справы. Таму будьце думныя в сваёй працы, бо вы пасланыя слугі. Бог ужо пакараў злого владара, і таму ён злаваў, бо хутка канец ему будзе. І будзе аддадзены вінаграднік беларускаму народу, свайму гаспадару, беларускаму народу. А злодеи, захопники нашего виноградника, будут отдать на жесткую смерть. Як и подсказали книжники и фарисеи. С верой в Бога и надеясь на Его справедливость, будем стараться быть добрыми слугами Божьему винограднику церкви, как и мы были записаны в книге життя и прославили своим винограднику Беларуси. Аминь. Христос народился. Великая, таемная, тихая ночь. Великий чуд настал. Ясная зорка осветила Вифлеем. Анёлы на небе радостно поют. Спокойно землю людям добрая воля обещают. Не всім у той час було зрозуміло, що прийшов на землю, прийнявши в облик нашого тіла, предвічний Бог, збавця наш Ісус Христос. Бо як же магчим було зрозуміти, що владар всього світу народився в бідній стаєнці з недохопу місця. Так, владар царов земних немає місця на землі. Ясна зорка веде мудрецов з усходу на місце народження Месії, де вони складають йому дари. Вестка народження Божого дійшла й до нас. Свята каляда і ёсць гэтай весткай. Але гэтая вестка для нас ужо ясная, як нараджэнне прадвечнага Бога. Дзеля гэтай весткі мы напаўняемся вялікай радасцю. І не дзіва, калі мы прыпомнім наш родны край, Беларусь, дык ведаем, колькі было старанні і прыгатаўлення да свята, і як кожны стараўся быць дома разам з сваёй сям'ёй у гэты дзень. Прыпомнім нашых дзедак-каляднікаў, якія тыя песні, якімі праслаўлялася нараджэнне дзіцятка. Все было сполучено с верой в Бога. Отчувалось духовное обновление. Человек наполнялся радостью. А в родном крае не было махчимости. Это так щедрые подарунки, как мы маем тут. Але зато мы имели великий дар от Бога. Духовное обновление. В день колядова мы были здальнейшие, хоть куда беднейшие, на добрые учинки. Запрошали бедных на обед, ховали хоть скромные или потребные речи не маючи. У радости народжения Божьего мы идем у церкви, поклоняемся Христу и славим Его. Ни один из нас при святочном столе вспомнит своих близких, что находятся в родной нашей Беларуси. Духовно ці думкою злучиться з її. Але узгадаються нам так само і дорогі особи, матка і батька, брат і сестра, дорогі нам сябра і сябровка, що вже тут у новій країні дійшли у вічність. Их свежие могилы пропоминают нам их близкость. Як все это злучается духовно в одну целость? Где граница этого злучения? Отказ простый. У нашей святой и набожности стародавних часов традиции. У Беларуси ім'я Христа было святым у кожного верника, и оно славилось у церкви. Вера и любовь злучали наш народ с Богом. У духовном єднанні наших людей с Богом они радостно витали один одного, были один одному приятелями. Дорогие мои браты и сестры, у веры и надеи на ласку народженного дитятка Христа, витаю вас у радости. Хай Бетлеемская зорка осветит вас спокойно, а Новый год надарить вас помысленностью и задовольнением вашим семейным, особистым и громадским житті. Христос народився. Слава Тебе. Аминь. Слово на границе. Дорогие браты и сестры, мы святкуем еще невеликое свято, споткание Господне. По воле Моисеева закону, кожный перший народженный сын был повинен присвячаться Богу, благодаря за то, что анел, уничтожающий усіх перших египтянах, обминул Израиль при умове служения у храме. Господь выбирал только одно поколение левитов, а інші повинны были давать за себе выкуп. Народивших сынов матки по 40-дневному очищению приносили оферы. Богатые – одногодовые ягнятка, бедные – 2 голубых. И вот в этот день пречистая дева Мария и праведный Язык принесли Иисуса в храм. Был тогда в Иерусалиме праведный сын. Ему было предсказано Духом Святым, что он не помрет, пока не углядеть Христа. Святое Письмо каже, что он, читаючи пророцтво народжения Мессии от девы, сумневался и был покаран слепотою. У день принесения Иисуса, по провидению Божьему, сын он пришел в храм. И когда батьки принесли дитя, он принял ее на свои руки и сказал: «Теперь отпускаешь слугу твоего, владыка, по слову твоему». Евангелие от Луки, глава 2, верш 29.
Радость праведника была велика. И он принял десятка воротовался на руки, и скончилась возложенная его кара. И вернувшись до Марии, Симон сказал: «Вой же ляжит на упадок и на повстание многих». Луки 2:34. Но упадок тем, кому была открытая правда Божия, але якой они не поверили. И в первую чергу Габрилю за их неверу, за якой они были отлучены от вратования за внятком малой колькости. Это отлучение послужило на повстание и вратование шмат поганцев, бо сам Христос посылал их меж своих апостолов для просветы, как проповедовать ему науку, смерть и воскрешение. И пророчица Ханна была в этот день в храме разом с Симоном. И она славила и проповедовала Христа, и говорила про его учение, кто чекал избавление в Иерусалиме. Евангелие от Луки, глава 2, верш 38. Проповедь на 25 соковика 1969 года в Детройте. Дорогие духовные дети наши у Христе, у сьогоднішньому Евангелії ми чули слово Господа нашого Ісуса Христа, який каже: «Хто хоче з вас бути великим, хай буде вам слугою. Бо Син Чоловічий не прийшов для того, щоб служили Йому, але як послужити і душу свою віддати для збавлення многих». Але коли уважно поназираємо, то побачимо, що серед нас є люди, які думають, що служити народу – це приниження їх гордості. Ми зауважаємо, що гордость не допускає їх до розваги і розпалює злі думки. Этим особам вельми тяжко працювати у осередді інших людей. Нема приємності у інших бути поруч з ними. Але є такі, що горять любов'ю до брата та сестри своєї, до народу свого і ближнього. І поводле слова Господа, вони справді є слугами громадства і народу. І вони не для особистої слави працюють для народу свого. Для прикладу, спинімося на нашому народі. Як бачимо тепер, наших церковних громадських працівників лагають, всяку ману на їх говорять. Повстаємо себе на їх місце, вашого владыки Василя. Уже 20 років, як виливають на його всяку лжу і бруд наші вороги, які називають себе білорусами. Той, хто має почуття людськості, так не буде нападати на інших. Однак ще ніхто з нас не виступив оборону владыки Василя. І чи могли б ми витримати эту звернену зневагу? Чому він тримається этой посади? Думаю, що не для особистої користі і слави. У гэтым він жабрак. І ви добре ведаєте про це. Бо владыка Василь горить любов'ю до свого народу. І навіть у гэтих обставинах він може служити йому. В історії ми мали наших славных слуг. Их не обминули нападки. Уча говорили и писали москали про нашего митрополита Цамблака. Закидали ему в уніяцтво. Але не забаві та ж Москва описала Цамблакові проповіді у своїй четі мені і навіть присвоїла його. У пізніші часи ми бачимо, як многі слуги народу нашого отдали життя своє за правду. Так, поводле слова Господа, вони отдали душі свої за многих. Это люди, яких мы называем героями. И они не шукали особистой славы, а служили верно нашей батьковщине. Вот же это люди и створили наш славный день 25 соковика. Вообще белорусы, где бы они ни были, урочисто святкують этот великий день. Только те, что шукают славы, не означают его. Уведают, что им славы не будет. Для белоруса, які наповнені гарячою любов'ю до своего народа, это великопомный день 25 соковика есть другим великим. Это день отроджения. У них белорусы взмацняют свои силы для дальнейшей працы для народа своего. 25 соковика это светлый день Беларуси, день вызволения нашей батьковщины. Дорогие браты и сестры, поравнаем же мы свой уклад и свою службу народу життем тех, что померли за нас, что загинули голодными и холодными в далекой Сибири, как жила свободная и незалежная наша батьковщина Беларусь. А кроме общих тяжкостей находятся люди, что щиро працують для добра громадства, а гэтым і для народу. Хай добрые приклади громадских працівників, як іскра, розпалюють у нас віру, надію і любов до нашого народу. Тому ми з повагою і святостю будемо служити їм. Для того, щоб ми могли хоч частково допасувати до себе Слово Господа, який каже: «Бо Син Чоловічий не прийшов для того, щоб служили йому, але як послужити і душу свою віддати для збавлення». Амінь. Слово в неділю про Святого. Чому він народився святим? Хто зграшив? Йон ті батьки його. Івангелія від Яна, глава 9, вірш 2.
Дорогие браты и сестры, поскольку само христианство починалось с габреев, и габреи веровали в одного Бога, Бога Духа, тому Христос проповедовал Божие володарство. Человек, як найбольше приготованных и готовых зразуметь и принять науку Христа. Помимо того, что габреи были наибольше готовы принять христианство, они разумели, что у всякие кары находятся на их, за их продками. Это их верование основывалось на Моисеевом законе. Які каже, бо я Господь, Бог твой, Бог суддя, что карая детей за вину батьков до 3-го и 4-го поколения, их, кто ненавидит меня. Выход, глава 20, верш 5. Наука Рабінова так само каже, що дитё може зграшити ще в утробі матки. Тому, як звернути увагу присутного народу, Господь і питається у народу, чому він народився сліпим, хто зграшив, він ті батьки його. Народ починає розважати, звертає увагу і більше зацікавленість на евентуальний отказ на нього. І кому-нибудь присутних у складаній ситуації Христос одразу дає отказ. Не він, а не батьки його, але як показати вчинки божські на ім'я. Своим чудом Христос показывает, научая присутний народ, что он той, якого послал Бог Отец. Как просто этот народ поверил, что у него есть Иисус Христос Мессия. Христос хотел, как сам народ зробив виснову из того, что сталося только что перед ним. Одни говорили на Христа, что он грешный, другие, что он пророк. Але вось збавленный от слепоты человек отказывает. Чи он есть грешный, не ведает. Але одно не ведает. Я был слепым, а теперь бачу. Еще больше важно, что слепый не только побачив физичными очима, але и очима души своей. И он уверовал, что Христос есть Бог. Вратовальник наш, збавиться. В очі дає чоловіку великую користь і задовольнення. И он бачит все колеры. Так как человек физичными очима бачит красу природы, так же своими очима души он бачит красу духовную, самого Бога. І кожен з нас ведає, що зостатися сліпим – велике нещастя для чоловіка, а майже втрата полового життя його. Коли чоловіку дадена розумна душа, вона здольна познавати правду і життя. Але коли для гордості своєї упарті чоловік не хоче познати, так ті не є він духово сліпий. Ті не по волі своєму називає добро зло, правду подманом, солодке горде. І ці люди були в часи Христа, вони є тепер. И когда человек упартый идет духовной слепоты своей, не хочет верить в Бога, и он есть наибольш несчастливым человеком. Бо ему нема выбачения ни тут, а ни в будущем веке. Господь выявляет свою божскую силу в самим себе. И он, как не было ніякого сумнива, вошел всего народу, плюнул на землю и зарубил глей с ним. Помазал глей в очи слепому и послал его. Иди умыйся в купальне, села Москвы. Христос своим учинком уводит народ еще больше затекавления. А коли слепые вернувся видущий, тоді почалися спрички в народі. Між фарисеями. Посипалися закиди супроти Христа. Але ще ці закиди, а найбільше фарисеїв, були земного вероразуміння. Дорогі брати і сестри, поздыхайте всякой духовой слепоты. Веруйте в Иисуса Христа. Як за наши грехи был укрыжован перед Ним воскрес. Аминь. Проповедь в неделю третью, после Троицы. Дорогие браты у Христе, магчыма не один из вас, прочитавши, або выслухавши сьогодні Святое Євангеліє, запитає сам себе, що це за святильник, про який говорить Ісус Христос. Святильник – это то, что дает свет, что променює, осветляет. У покоя святильник – это лямп, у теле око, у свете солнца. А святильник человека – это его разум. Однак человек адукований не завжди буває розумним. Здоровим розумом чоловік сприймає речейність такою, як вона є. Але він не реагує сліпо на кожну евентуальність. Він устремлює, розважує і думає. В Білорусі на вёсцы було не шмат адукованих людей, але колькі там було розумних і розважливих дядьков. Розумність – це є здольність нашого розуму сприймати і у залежності від обставин діяння. Інакше кажучи, розум – це керівник нашого існування, діяння і думання. Коли розум чистий, здоровий, наставлений на добре, тоді його і впливи добре на духовне життя, на моральність, на внутрішнє почуття чоловіка.
Чисто розум сапраўднага хрысціяніна звяртае большую увагу на духовное жыццё, на сваё сумленне і на ўсё, што ёсць у Божым. Для сапраўднага хрысціяніна слова Господа нашего Ісуса Христа не турбуйся, што няма есть либо пить для души вашей, а не для тела вашего, што апрануцца. Это рэчаіснасць ягонага жыцця. Вось чаму веруючы ў Бога хрысціянін здольны на грашовую ахвярнасць, альбо прыкладу евангельскую дабу, на апошнюю лепту. Наглядаючы за людзьмі, заўважаеш, што ў пераважнай большасці ахвяраваныя людзі гэта веруючыя, адкрытыя і добрыя. Не ахвярныя ж гэта самалюбы, матэрыялісты, неспагадлівыя, гордыя і ў многіх выпадках амаральныя. Сапраўдны хрысціянін, калі ён і здабывае зямное багацце, кіруецца сумленнем, каб не багацець за кошт другого. Калі ён здабудзе багацце, ён дзякуе Богу за яго міласць да яго. Хрысціянін кіруе багаццем Богом даручаннем маёмасці. Галоўная мэта яго – дасягненне найцеснейшай лучнасці з Богом. Ён пакладае сваю багаццю надзею на Бога, бо ведае, што не можа служыць адначасна Богу і мамоне. Хрысціянін не зайздросціць, калі глядзіць на зямное багацце. Чалавек, які лічыць мэтай дасягнення зямного багацця, усе свае сілы накірованы на збіранне яго. Для яго сумлення спагадлівасць, справядлівасць, мараль і Бог нічого не значыць. Для яго здаецца, што ўсе нападаюць на ягонае багацце і ўсе думаюць завалодаць ім. А апутаны зайздрасцю і прасягнуты хцівасцю, ён ніяк не здольны на ахвярнасць на добрае ўчынне. А калі ахвяруе што-кольвек, то патрабуе за гэта увагі і падзякі. Дзеля здабыцця багацця ён гатовы лгаць, адмаўляцца ад братоў, сёстраў і бацькоў сваіх. Аднак прыходзіць смерць, і ён усё пакідае. А ці не бывае, што гэтае багацце можа знікнуць у адну хвіліну? Тады у перажываннях за яго гіне чалавек, які яго збіраў. Засмечаны розум накіроўвае чалавека на благое. Замест того, каб быць свяцільнікам для душы чалавека, розум яго увесь утоплены ў цемках. Пагляньце на птушак, што ў гары. Яны не сеюць і не жнуць, і не збіраюць у гуму. Але Отец ваш Небесны корміць іх. Ці ж вы не большыя і не лепшыя, кажа Господь. І далей. І он працягвае. Перш за ўсё шукайце валадарства Божае і правды яго, а ўсё астатняе прыложыцца вам. І паступаючы гэта, будзеш ты шчаслівы на гэтым свеце, і ўсе будуць паважаць іх. А ще более в другім свеце, дзе можеш атрымаць узнагароду роўную вялікім святым. Святы Макар Егіпецкі кажа: Бог не глядзіць, хто ты, жанчына, міранін ці монах, але на добрыя намеры, добрыя ўчынкі твои. Покажи добрую волю твою, і вратаванне твоє будзе блізка. Слово ў нядзелю пятую, пасля Троицы. Дорогие браты і сёстры, Святое Пісьмо, як у Старым Запавеце, так і ў Новым, гаворыць нам шмат разоў пра злых духаў. У сённяшнім Святым Евангеліі таксама выразна гаворыцца пра існаванне злых духаў, як і пра Божую сілу, якая пераадольвае іх. Аднак некаторым людзям, а яны ёсць і між намі, хочацца запярэчыць існаванню злых духаў. Мы маглі б не верыць у іх існаванне, каб навокал все бачылі ўсё добрае і толькі добрых людзей. Бо як можна разумець жанчыну-п'яніцу ці п'яніцу-мужчыну? Яны мучаць сябе самі. А калі такія п'яніцы ёсць жанаты ці замужнія, дык мучаць яшчэ і сваіх жонак ці мужоў. А калі мае дзяцей, дык і дзяцей. Паглядзіце на сем'і, дзе бацька ці маці п'яніцы. Там не жыццё лад у хаце, але адно толькі пекла. Все цяжка пакутуюць. Бо як можна разумець тых, напоўных помсты, што выліваюць ману, каб прычыніць зло брату свайму? Много можна прывесці прыкладаў апанавання нечыстым людзей, якія лаюцца, гневаюцца і лгуць, абгаворваюць іншых людзей, злое радзяць, мешаюць добра іншым, зайздросцяць, сабой ганарацца, жывуць без сорам, у блудзе, здзекуюцца са слабейшым. Ці вы можете сказаць, скуль бярэцца так много зла ў чалавеку, які быў створаны по образу і падабенству Божьему? Святы апостол Ян гэтак піша: хто робіць грэх, той ад нечысты, бо ад пачатку нечысты грашыць. Ад Яна, глава 2, верш 8. Апанаваныя злым духом бязбожнікі вядуць вайну з Богом. Яны сляпыя і не бачаць, што робяць недарэчнасць. Бязбожнікі аспрэчваюць існаванне Бога і адначасна ваююць супраць Бога, якого паводле іхняй думкі не існуе. Значыць, яны ідуць барацьбу супраць неіснуючых. Бог адняў ім розум
и они сами себе высмеивают. Але найбольшая вина в том, что человек не супротивит злу, не змагається за чистоту своей души. А святий апостол Петр каже: будьте тверозні, чувайте, бо ворог ваш дьявол, як лев рикаючи, ходить, шукаючи, кого проглянуть. Тому мета кожного християнина ставить на варті самого себе, неодночно бути у сувязі з Богом про молитву. Для особи, що усвідомляє існування злих духів, Бог є добро і любов. Маючи Бога у серці своїм, вони брата і сестру вважають ровними собі, поважають один одного. І жив не існує лад, і світло ласки Божої заходить на них. Христос зійшов на землю і показав нам дорогу збавлення. І Он передолив злою ще на мир нечистим. Віруючи в Христа як Сина Божого, не бояться і бадьоро супростоять злим нечистим аньолам темряви. Ідучи по Божому шляху і маючи на увазі приклади святих угодників Божих, ми можемо про свої добрі вчинки і віру в Бога увійти в володарство Боже і тим самим стати дітьми Божими. Амінь. Слово недельное сопутствие. Дорогие браты и сестры, мудрая справа Твоя, Господи. Ты еще премудро створил. И Дух Святый веял в Святой Церкви Твоей. Кто ходит в церкву каждую неделю, уважая слухая Святое Евангелие и поступово разложая за порядком науки, то и заважая, как Святая Церква поступово вводит в нас Святий Великий Пост. З радісних повних життя тему Евангелія, крок за кроком, і переходимо з усім у інший настрой. Перша була неділя про Митра і Фарисеїв, коли євангельський текст указав на греховну пишну гордость чоловіка, на його самохвальство. У неділю про блудного сина підкреслювалася думка про розпусту, яка в конце концов приводить особу до руїни. З цієї руїни можна врятуватися тільки про покаяння і навертання до Бога. У сьогоднішній неділі месопутстві Євангелія говорить нам про апошній суд Божий, який не обмінює нікого з тих, хто живе у Христі. Кожен з нас отримає свою плату. По слову Господа нашего Иисуса Христа. И Он тщательно опасается славы своей, и подобно на пастуха отделить овечек от козлов. Это значит праведных от грешников. Эта суть будет найстрашнейшей, бо его вырок будет на вечность. Застерегаючи нас, как мы не попали в вечную тему, Святая Церква Христова має велику мету – открыть светло и ласку детям Божьим. Светло – это життя и смерть Господа Бога нашого, Ісуса Христа. Як виявлення Божої любові до людей. Бог так полюбив світ, що послав свого єдиного Сина, який жив і помер за нас, грешних. Ми не можемо жити без світла. То є світло Божа любов, а Христова наука – Святое Євангеліє. Ласка – це наша лучність з Богом, раз, святое причастие. У час Святого Великого Посту ми згадуємо спокусу Ісуса Христа у пустині, Його муки і смерть у Єрусалимі. У такі, як і у кожного з нас у релігійному конфликте боротьба переходить на самоті. У Святий Великий Пост Церква закликає нас усіх і кожного поособку йти за прикладом Ісуса Христа, поглибитися у самого себе на самоті, ушанувати муки Господа про самоврачення. Ми мусимо вести духовну боротьбу на самоті і тиші, а виники проявляться при нашем контакте с людьми в нашей терпеливости. Это максимум, когда мы будем жить в надежде на Бога. Свято Божа любов світ з голов, і наші власні муки відчинять наші очі, як бачить і розуміють це світло. Научені этой любовью мы несем свою крышу разумения и радости, что раз это берем удел у муках Христовых. Наша Святая Православная Церква Великий Пост особливо говорит нам, что Христос есть не только святлом життя, а й хлібом життя. Святлом є Святе Євангеліє, яке указує нам, наприклад, життя Христове, а хлібом є случність з Богом про святое причастие. Аминь. Проповедь недели всех святых. Дорогие браты и сестры у Христе, после Пятидесятницы Церква установила свято всех святых, угодников Божьих. Кольки их любовь, полной самоотречения, духовной мудрости, отваги и терпеливости. Для кожного з нас це приклад, як поступати, незалежно від нашого стану, професії чи освіти. Всі святі були такими ж людьми, як і ми. Вони мали так само свої слабості і недоходи. Але якщо думаєш, злі навики свої, взялися виправити їх. Раніше вони служили своїм злим навикам, злому духу, а затем почали служити Богу і людям. Кожен з святих служив по волі своїх талентів Божого дара.
и они старались, и Бог им помогал. С Божьей допомогой и лаской они что раз более умацовывались на правильном шляху. У кожного несчастья звертались до Бога за допомогой и милие їх. Распокоение молитвы они очищались от своих грехов. У лику святых и наш народ має своих угодников Божьих, святого Кирилла Туровского, Ефрема и Меркурия Смоленского, княжну Альшанскую. Чародный везжая, ясная зорка наша святая, Ефросиния Полоцкая, в свете Процлава. И она служила Богу и своему народу. Як дочка Полоцкого князя Юрия, она отримала неблагую на той часа свету. По воле своих здольностей святая Ефросиния переписывала в монастыре святое письмо и передавала для читания народу. Наша заступница святая Ефросиния, это наша ясная зорка на ней, якая світить нашему народу и заступает за нас перед Господним престолом уже 865 годов. Святая Ефросиния Полоцкая не только Божья угодница, но и наша белорусская национальная святая. Улюбленные браты и сестры, шлях, яким святые вошли в владарство Божие, это выполнение заповедов Божьих, покаяние, молитва и надея на Бога. Вспомним, когда мы только приехали в Новую Украину, брали святую чиншую громадскую працу, але не маючи моцної віри і надії на Бога, многие из нас не верились. Дорогие мои, хай приклади святых, их нетривалості віри і надії на Бога будуть вам шляховодником до осягнення Божого владарства. Аминь. Проповедь в неделю, четвертую після Троицы. Сапраўды кажу, у Израиле я не знайшов этой веры. Евангелие от Матвея, глава 4, верш 10. Дорогие браты и сестры, когда римский сотник пришел до Христа, как